Не секрет, я думаю, для жодної адекватно мислячої людини, для жодного адекватно мислячого українця, про те, що Російська Православна Церква в Україні – це дуже важлива складова промосковської п'ятої колони в Україні, агентурна складова. Очевидно, не будемо говорити про 100% всіх священників, а тим більше не будемо говорити про парафіян. Тому що дуже часто вони, окрім Московської церкви, в своєму населеному пункті іншої церкви не мають. Але ми говоримо про керівництво цієї церкви. Тому я не дивуюся, коли таке відео прилюднили. Мені дивилось і раніше, буваючи з тих чи інших приводів у тому чи іншому храмі, от який належав Російській православній церкві, бачити ту пропагандистську літературу, яка славила Росію, царя, отечество і тому подібне. Тому це відео є дуже показовим, і воно є сигналом для наших правоохоронних органів, для нашої служби безпеки, от, і для реакції загалом держави на це явище. Ну і зрозуміло, що православ'я у його московському трактуванні, не будемо взагалі змішити з релігією і з православною церквою взагалі, але православ'я у його московському трактуванні, от це важлива складова концепції «руского міра», а очевидно і концепції рашизму. Це ще науковцям сьогодні треба досліджувати і виписувати ось концептуальні підходи до цього питання. Як московське православ'я завжди аргументувало, оправдовувало і давало свій такий світоглядний духовний фундамент для московської агресії, для московської експансії в усьому світі, зокрема проти своїх сусідів і, зокрема, проти України. Тому сьогодні найвища пора ці питання залагодити. Найвища пора. Можливо, скажімо, чітко назвати, що це є московська церква в Україні. Не даруйте людей, що це православна церква України. Це московська церква в Україні. А тоді хай кожен обирає, йти до цього храму чи не йти.